У Дніпрі в міському центрі соціальної допомоги за адресу Лоцманська, 22А, запрацював пункт обігріву. Тут безхатченки можуть знайти прихисток від морозів, поїсти, переночувати та за потребу отримати новий одяг. Микола перебуває в пункті вже з тиждень. Небайдужі люди побачили чоловіка та повідомили до центру. Соцпрацівники кажуть, раніше він мешкав в собачій буді. Ніякої інформації про нього немає. Просто люди побачили, що холодно, що він вилазить з цієї будки. Плохо ходячий, взагалі не говорящий. Нині чоловіку допомагають з оформленням документів. Працівники центру кажуть, у пункті обігріву приймають не лише безхатченків, а й містян, що ховаються від холоду. Тут можуть розміститися зо два десятки людей. Для пункту обігріву є місця достатньо, щоб можна було прийти не тільки тим, яких ми на вулицях знаходимо людей, а й ті, які просто узнали об нас і прийшли погрітися. К нам приходять жінки, чоловіки, у яких просто вдома немає отоплення. Погрітися, випити чаю. Раніше пункт обігріву працював лише, коли стовпчики термометрів сягали мінус 10. Однак цьогоріч його відкрили раніше. Є соціальний патруль, де ми їздимо по місту кожну тиждень і оповіщаємо людей, оповіщаємо бездомних про те, що можна отримати тут ночлег. У соццентрі кажуть, цей пункт працюватиме всю зиму. Марія Требушенко, Олександр Вернигоров. Open News, телеканал «Відкритий».